Верховна Рада і далі демонструє шалене прискорення. На порядку денному 15 законопроєктів, зокрема і про імпічмент. Яке рішення ухвалили нардепи та чи стане процедура відставки президента реальною? Про це Ксенія Барвіненко. Скоїв державну зраду, підеш у відставку. У Верховній Раді на порядку денному закон про імпічмент. І хоча попередній парламент прописав цю процедуру в законі про тимчасові слідчі комісії, депутати взялися розглядати власний проект. Тимчасові слідчі комісії були проголосовані депутатами, які вже сиділи на чемоданах, і це був такий більше політичний крок. Вони передали цей законопроект президенту на підпис. Законопроект суперечив на той час проекту закону про імпічмент, який вніс вже тоді у Верховну Раду президент України. Більшість фракцій проектом закону не задоволені. Мовляв, законопроект про імпічмент – це збірка статей із Конституції України та закону про регламент. Це просто виконання начебто зобов'язання, яке обіцяли перед виборами, що буде закон про імпічмент. Але ж треба думати, ще який має бути цей закон про імпічмент. Тому має, на нашу думку, як Батьківщини, має бути підписаний закон про тимчасові слідчі спеціальні комісії, які ми ініціювали ще в минулому скликанні в 2014 році. Друге, має бути внесені зміни до Конституції стосовно того, щоб не було касти недоторканих, стосовно суддів і президента. Цей законопроект про імпічмент насправді не змінює абсолютно нічого. Це не законопроект, а це збірник. Це збірник, в який увійшли статті Конституції. Це збірник, у який увійшли окремі положення регламенту. Але насправді це лише фасадна реформа, яка не змінює нічого. Ми вимагаємо і пропонуємо президенту Зеленському запропонувати і внести зміни до статті 111 Конституції України. І тільки таким чином ця процедура імпічменту стане можлива. Фракція «Голос» утримується від цього голосування. Депутати ж нагадують зеленим слугам народу, що і закон, який передбачає імпічмент, уже ухвалено. І в Конституції така процедура прописана. Це чиста піар-акція. Чому піар-акція? Це піар-акція по многим основаниям, по многим причинам. Ну, во-первых, дело в том, что процедура импичмента у нас предусмотрена статьей Конституции 111, которая является нормой прямого действия. Она предусмотрена и регулируется целым разделом в законе о регламенте Верховной Рады Украины. И сегодняшний закон в этой части является, во-первых, лишним во многих обстоятельствах, а во-вторых, он еще и дублирует во многом то, что было принято, то, что сегодня происходит. А тем более, как это было происходило с нарушением закона о регламенте, процедуры, потому что его приняли сразу в первом и втором чтении, несмотря на то, что депутаты в зале делали заявление о том, что у них есть необходимые изменения и правки в этот закон, а это уже основание для того, чтобы не принимать этот закон. И такое право просто предусмотрено законом о регламенте. В нарушении всего этого было принято решение. 6 червня цього року Верховною Радою України восьмого скликання був прийнятий закон 1098, який повністю подетально передбачає процедуру імпічменту. І цей закон готувався протягом років. Тому не треба нам законодавчого спаму, не треба видимості великої роботи, треба 2 хвилини, щоб президент підписав закон 1098, і за 2 хвилини країна буде мати закон про імпічмент. Аби прискорити розгляд, спікер парламенту одразу ставить документ на голосування в цілому, чим фактично порушує закон про регламент. Зараз було більше 226 голосів народних депутатів України. Саме тому я пропоную поставити. А саме через порушення процедури розгляду Конституційний суд може визнати цей закон неконституційним. Наша вимога залишилась такою ж. Всі повинні бути рівними перед законом. І президент, і судді, і народні депутати повинні не мати недоторканності. І ми тому не голосували за недоторканність депутатів тільки тому, що не було ані президента, ані суддів в цьому списку. Тому насправді ми, у нас позиція послідовна. В першому читанні ми підтримали, але що сталося потім? Потім вирішили голосувати в цілому. Це грубе порушення регламенту, це грубе порушення всіх норм. І немає права Верховна Рада голосувати без відповідної процедури в цілому після першого читання. Зрозуміло, в другому читанні в цілому ми цей законопроект не підтримали. Треба пройти відповідну процедуру, то ми його знову підтримуємо.
А так, як сьогодні гвалтується парламент, це неправильно. Якщо ми будемо регулярно порушувати регламент і усі процедури, а регламент був порушений, я би порадила усім представникам «Слуг народу» уважніше читати цей документ, тому що Бог в деталях і треба знати всі пункти регламенту. В даному випадку просто показали, що ми всі – ніхто. Завтра скажуть, що ніхто – це весь український народ, який буде мати іншу точку зору. Після того, як депутати залишилися без імунітету, їх цікавить не лише можливість імпічменту, а й зняття недоторканності з президента та суддів. Для нардепів тепер це справа честі. Але до цього сьогодні не дійшли. Хоча встигли проголосувати законопроекти про зменшення тиску на бізнес, удосконалити публічні закупівлі та ініціювати реформу прокуратури. Ксенія Барвіненко, Вадим Свиридонов, Василь Міновщиков. Подробиці – телеканал «Інтер».